Розумна економіка Хмельниччини, розумна освіта, розумний простір та розумний розвиток людського потенціалу і залучення інвестицій. Саме ці чотири платформи стали ключовими при проведенні форуму регіонального розвитку. Перший за ліком зібрав більше сотні представників об'єднаних громад Хмельниччини та близько двох десятків як українських, так і закордонних експертів. Вони декілька годин навчалися, як розвивати вже існуючу громаду. Реформа децентралізації, створилися громади. Фактично в нас змінився певною мірою адміністративно-територіальний устрій. Хто не знає, 53% Хмельницької області на 1 січня – це вже ОТГ. Ми перейшли рубіж 50. Як розвинути сільську територію? Як залучити бізнес? Як організувати самозайнятість населення? Наскільки це можливо? Тобто будуть приклади тих, хто вже це зробив. Ми вже відійшли від етапу, коли говорили, хто кому винен які повноваження, хто кому передасть які ресурси. Повноваження розподілені, ресурси розподілені. Тепер треба наростити нашу економіку. Наростити економіку яким чином? Через зростання. Окрім українських експертів, були і гості з Європейського Союзу. Вони зазначають, саме нові об'єднані територіальні громади мають великі шанси знайти інвестора, котрий буде вкладати кошти у малий та середній бізнес на території ОТГ. А це, в свою чергу, відкриває нові можливості. Ми з країни Євросоюзу, ми сильно підтримуємо маленький і середній бізнес. Ми вважаємо, от любої європейське общество, там є велика частина економіки в руках, маленький і середній бізнес. І в Україні сьогоднішній день це ще не так. Ну, нові ці об'єднані громади, вони як от найкращий бізнес-хаб, це тот місце, це краще місце для інвестицій не буває, ніж ці нові громади. Мені так і кажуть от іноземні інвестори, які вже зараз мають перші опити з новими громадами. Гості із Європейського Союзу поділилися основними принципами, робота за якими може привести іноземного інвестора в громаду. Чесність. Це чесна адміністрація на рівні села, на рівні громади, на рівні області. Тому що, як мені один іноземний інвестор один раз сказав, він сказав, от, пане Герман, от я можу, в принципі, якщо там дороги не вистачає, можна додати якісь гроші, знайдемо, фінансуємо. Тому що я не можу купити, це чесний людина. Ви розумієте, от це дуже правильно, от це чесність, щоб там порядочно відносимося будь-яким інвесторам. Розумний простір – це ще одна платформа, над якою працювали під час проведення форуму. Як збільшити грошові надходження за рахунок наявних в громаді ресурсів, розповідали ті, хто цей шлях уже пройшов. Сьогодні Голчиська об'єднана громада на рівні Хмельницької області відноситься до числа тих, які самодостатні доходи покривають видатки, але це не говорить про те, що ми не шукаємо резерви, аби збільшувати доходи. Саме це інвентаризація земель, саме це і повнота виплати заробітної плати, не тіньова десь заробітна плата, це і в тому числі акцизний збір від продажу спиртних напоїв, тютюну. Ну і десь не будемо розказувати, що в нас якийсь кращий досвід, а просто розкажемо, які в нас підходи і система роботи, щоб дійсно збільшувати надходження. Стати соціокультурним центром – таке завдання покладене на школи, які знаходяться в об'єднаних територіальних громадах. Спікери переконують, потрібно відходити від звичної освіти. На сьогодні маємо серйозні проблеми з якістю освіти і маємо серйозну проблему з різницею якості освіти між міськими і сільськими школами. Тому, власне, процес децентралізації, який покликаний наблизити послуги до кінцевого споживача, в освітній галузі має, скажімо, ліквідувати оцю межу. Дитина має право і повинна отримувати якісні послуги, незалежно від того, де вона народилася і де вона навчається. Тепер всесвітні знання, вони знаходяться в космосі, в інтернеті. І будь-який учень може мати прямий доступ до всесвітніх знань мимо вчителя. І коли вчитель щось йому говорить, він з інтернету може знайти більше, ніж говорить вчитель. Тому вчитель стає іншою людиною. Він має направити дитину в цей світ глобальних знань і допомогти із тих глобальних знань створити дитині новий продукт.
Наразі в області діє 33 ОТГ. До кінця року буде створено ще 6. Корисними навчання стануть для тих, хто цей шлях тільки починає. Якщо проводити якомога більшу кількість зібрань, форумів, на яких можна обмінятися думками, на яких провести навчання і одержати нову інформацію, нові знання, це завжди корисно. Я думаю, що і сьогоднішній захід буде вдалим, і він буде успішним і корисним для територіальних громад, для тих нових лідерів, які обрались, які управляють, але їм бракує якоїсь певної інформації. Вони сьогодні одержать нові креативні ідеї, які, я думаю, зможуть втілити і використати в своїй повсякденній роботі. Наші всі громади, вони самодостатні, вони розвиваються, багато зроблено. За 2 роки освоєно 400 мільйонів гривень громадами, і ця робота продовжується і буде продовжуватися. Такого роду заходи організатори планують проводити і надалі. Згодом кількість учасників збільшиться. Максим Посполіта, Олександр Галянт. Підсумки тижня. Телеканал ТІВ8+.